Зняте на відео зустріч Юлії Тимошенко з донькою Євгенією працівники пенітенціарної служби вирішили напередодні. Як розповідає захисник Сергій Власенко, Євгенія приїхала, аби узгодити питання, пов'язані зі зверненням до Європейського суду з прав людини по газовій справі. Проте щойно питання почали обговорювати, Євгенію попросили на вихід, а самі дістали відеокамеру. Наступного дня стан здоров'я Тимошенка різко погіршився. Коли з половиною години ти перебуваєш в стані жорсткої дискусії, скажімо так, з опонентом, який не хоче тебе слухати, який тебе не розуміє, то це не покращує ваше здоров'я. У Юлії Володимирівни посилився больовий синдром в спині. Я ще раз підкреслю, нічого страшного нема, ми не драматизуємо цю ситуацію. Я сподіваюся, що все повернеться в нормальне русло і буде відбуватися нормальне лікування. Але, на жаль, на сьогоднішній день, на сьогодні Юлія Володимирівна із-за вчорашнього інцидента змушена була відмовитись від процедури. Відеозйомкою тюремники порушили право ув'язненої на захист та конфіденційну зустріч із захисником, наголошує Власенко. У пенітенціарній службі натомість кажуть, тюремники лише стежили за дотриманням лікарняного графіку. Мовляв, на час візиту доньки у Тимошенко були заплановані лікувально-профілактичні процедури. Чотири рази сотрудники заходили і пропонували Евгения Тимошенко покинуть Юлию Владимировну и дать ей возможность проходить процедуры. Но Юлия Владимировна сорвала эти процедуры, и дочь вышла у нее в 9 часу. Вопрос о том, что мы снимали на видео. Да, мы снимали, потому что до съемки на видео дочь Юлии Владимировны вела себя тактически вызывающе по отношению к нашим сотрудникам. Мы решили снять это на видео. Я заявляю официально, если будет в нашу сторону продолжаться такие вот неправдивые выступления, мы и это видео покажем. Образливою поведінкою Лапинський називає спробу Євгенії Тимошенко дізнатися дані представників пенітенціарної служби та погрозу опублікувати їх в інтернеті. Утім, додає, жодних фактів образ на камеру не зафіксували. Адвокат Юлії Тимошенко тим часом планує подати скарги на проведення зйомки прокурору Харківської області та начальнику пенітенціарної служби. Крім того, проінформують суддю Костянтина Садовського, який слухає справу по ЄСУ. А доповнення до скарги по газовій справі до Європейського суду з прав людини адвокати подадуть на початку наступного тижня. Анна Черемнова, агентство телевидения «Новости».